Ти, Боже, святий гріх пісень безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий гріх пісень безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий гріх пісень безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас. Дивлячись на цей стенд, ми можемо назвати трьох чоловік. Це Юрій Вербицький, написано 22.01. Це Михайло Жизневський, Сергій Негоян, які 2 роки тому загинули на Майдані за наш з вами вибір, за наше з вами майбутнє. Сьогодні ми згадаємо і тих, хто на початку ХХ століття свої особисті побажання і амбіції відставив в сторону і сказав, що Україна понад усе. Сказав, що боріться і поборете. І ми це називаємо День Соборності, День Злуки. Бо Україна була понад усе. І початок ХХ століття. І пройшло 100 років, вже їхні праправнуки теж сказали, Україна понад усе. І вийшли на Майдан, повторюючи гасло своїх прадідів.